Площа Ринок сьогодні перетворилась на так званий музей ялинок. Тут є композиції з пір'я, з колосків, з солодощів та того, що від них лишилось. Під низом такий конус зроблений з картону, звичайного картону. Ну, фантики і скотч. Недавно було Миколая, і ми так вирішили організовано зі всієї школи зібрати фантики, щоб вони, все-таки діти розкидають по всій школі. Школярі готували композиції з революційним настроєм. Майже кожна ялинка прикрашена українською або євросимволікою. Більшість композицій – з тканини або ж паперу. Діти переконані, власноруч виготовлена ялинка значно красивіша, аніж жива. Цю ялинку виготовили учні 66-ї школи. Ми робили цю ялинку протягом тижня. Звичайно, ми хотіли показати не тільки на конкурс, а показати народу, що не потрібно вирубувати дерева в лісах. Загалом школярі представили майже сотню штучних ялинок. Організатори виставки кажуть, цьогоріч, хоч композицій менше, проте вони здивували якістю та оригінальністю. Дуже мало робіт з використанням натуральної хвої, більше все-таки підходять з фантазією, з використанням якихось нестандартних матеріалів. А поки судді виставляють оцінки та шукають найкрасивішу чи то найскладнішу композицію, як на мене, звання найкреативнішої заслуговує ось ця ялинка з гумових рукавичок. Малеча тішиться, що зусиль доклали не дарма, адже перехожі від робіт у захваті. Я в шоку, я фотографувала майже кожну ялинку, і буде в мене, так як при спілці, буде виставка, щоб португальські діти побачили ту красу. Я не можу виразити, це такий труд зробити таке настояще. За своє життя 57 років я перший раз побачила. Площу Ринок яскраві ялинки прикрасили усього на один день. Додому або ж до школи їх забрали автори. Нагадаємо, цьогоріч таку виставку проводять вже в 20-те. Марія Шепала, Віктор Сембратович, Новини 2015, Другий канал.